Американцеві Біллу Гурольніку наступного місяця виповниться 87. Він веде активне життя, їздить на велосипеді і грає з друзями у водний волейбол. 2 роки тому він став учасником програми з вивчення так званих суперстарих. Так учені назвали людей із дуже гарною для їхнього віку пам'яттю. Не почуваюся на свій вік. Скільки за відчуттями мені років? Якщо вам треба число, я би сказав, що мені трохи більше, ніж 70. Білл вважає, що його гарна пам'ять зумовлена активним способом життя і регулярними зустрічами з друзями. А проте він має не вельми добру спадковість. Його батько у 50 років уже страждав від хвороби Альцгеймера. Досліджують суперстарих людей у Чикаському північно-західному університеті. У межах програми також намагаються знайти ліки проти хвороби Альцгеймера, але поки безуспішно. Суперстарі – це люди, яким понад 80 років, але які мають пам'ять на рівні 50-60-річних. Ми вважаємо, що якщо зможемо зрозуміти чинники, які впливають на суперстарих, то в нас виникнуть нові гіпотези і шляхи дослідження хвороби Альцгеймера. З віком деякі ділянки мозку людини зменшуються. Учені вважають, що це і зумовлює погіршення пам'яті, а в суперстарих мозок зменшується значно повільніше. Для досліджень проводили відбір серед більш як 1000 добровольців. Їм треба було почути 15 непов'язаних між собою слів і через півгодини згадати хоча б 9. Це норма для 50-річних. 80-річні згадують біля 5, а суперстарі пам'ятають усі. Поки вчені з'ясували, що люди поважного віку з доброю пам'яттю – це переважно екстраверти, які мають тісні суспільні взаємозв'язки. А так вони працюють абсолютно в різних професіях і інших спільних рис поки що знайти не вдалося.